Доброго дня, дорогі друзі! В ефірі історична програма «Дорогами Християнства. І я її ведучий Віталій Кривой. Радий новій зустрічі з вами. Знання за плечима не носити, говорить народна мудрість. І справа зрозуміла не в їх легкості, а в корисності. Отримуйте нові знання разом з нами. Освіта, Освіта то важливий фактор виховання суспільства. Освіта має визначальний вплив на молоде покоління, закладаючи його цінності, його пріоритети, смаки та уподобання. Чи усвідомлювали наші предки її могутній потенціал? Про значення, зміст, рівень та якість освіти у Київській Русі буде сьогодні наша розмова. Ми запросили в студію Віталія Неробу, магістра лігізнавства, викладача Українського гуманітарного інституту та філолога Ларису Вільчинську. Вітаю, вас, шановні експерти, в нашій студії. Здравствуйте. Нас очікує цікава розмова. Але перед тим, як ми торкнемося цієї важливої теми, як завжди, спочатку разом з нашими глядачами ми приглядаємо історичну довідку. Коли й письменство були головним джерелом поширення освіти на Русі. Самі князі були зацікавлені у відкритті й поширенні закладів такого роду. За даними літопису, Володимир Великий почав забирати у визначних громадян дітей і віддавати їх на книжну науку. Ярослав Мудрий свого часу також зібрав від старшин дітей учити грамоти. Перші школи розміщувались при монастирях і церквах, а першими учителями були священне. Месники, ченці, дяки, окрім шкіл для знаті й духовенства, були школи для ремісників і купців. В освітню програму входило передусім читання і писання рідною слов'янською мовою. Пропонувалося вивчення інших мов, правил, риторики, викладалися основи математики. Що стосується основного предмету грамоти, то зашкільні підручники правили богослужебні книги, передовсім псалтир. Можливо, що існували і так звані азбуковники, тобто своєрідні абетки для систематизації знань. Маємо теж літописні відомості, що княгиня Анна Всеволодівна, онука Ярослава Мудрого, відкрила у Києві спеціальну школу для дівчат, де вчили не тільки грамоти, але й практичних занять. Це Центрами освіти на Русі у період розквіту Київської держави були Київ і Новгород. А поряд з ними велике значення мали Полоцьк, Чернігів, Галич, Володимир Волинський. Там були школи, бібліотеки. Там проживали найбільш освічені люди того часу: вчителі, письменники, оратори, живописці, літописці. Всі вони були творцями тодішньої інтелектуальної культури Русі. Отже, як експертів хотів вас запитати сьогодні взагалі, від покоління до покоління, яким чином передаються знання, як батьки навчають своїх дітей? Вдавнину батьки навчали усно своїх дітей, поки не було писемності на нашій території, всі твори, всі повчання передавалися з уст у уста від матері до дитини, від бабусів і дідусів до внуків. І Це все на пам'ять вивчалося? Звичайно, кожен міг щось своє привносити, але угу. в основному, завдяки усному слову, доносилася істина до умів дітей. Але разом з тим е, писемність також була присутня на Русі і передавали інформацію з покоління в покоління за допомогою такого засобу, який точно фіксує передачу інформації. Була, з якого часу розпочалося? Фактично з перших століт нашої ери, як свідчать, е, Оці церкви, Іван Златоустий, Теодорит Кріцький, в нас існувала писемність. І вони uh -huh. говорили про те, Іван Златоустий, Константинопольський патріарх, який жив в V столітті нашої ери, він писав, що е Біблія перекладена на мови скіфів і сарматів. Так тоді uh -huh. називали автохтонне населення нашої uh -huh. Uh -huh. держави. І він говорить, що там це слово сяє світліше Сонця. Євсев Єронім, угу. е, отець із церковної історії, писав: Гунни вивчають псалтир, угу. не просто слухають, не просто читають, а вивчають псалтир на мові їм зрозумілі, що то була за мова, які то були букви, несуть важливо. Але угу. першою книгою, яка передавала інформацію, у нас була Біблія, було Святе Письмо. Це був найважливіший збірник інформації. Ну це було ще тоді. А от коли ми говоримо про слов'янську писемність, які ну, от є перші відомості, коли воно з'являється? На початку десятого століття болгарський письменник чорноризець храбр у своєму творі про письмена зробив першу спробу встановити етапи виникнення писемності uh -huh. серед слов'ян. Uh -huh. І, зокрема, він довів, що поки слов'яни були язичниками, в них писемності як такої взагалі не було. Угу. В своїх ворожіннях і в побуті вони користувалися певними зарубками, помітками. І тільки коли християни стали, слов'яни стали християнами, тоді виникла потреба переписувати Слово Боже і угу. доносити його іншим. Тобто, що спричинило появу писаності такого бурного розвитку? Проповідь Євангелія. Коли проходить проповідь Євангелія, люди хочуть самі особисто спілкуватися угу. з Богом через Святе письмо. Угу. Самі хочуть вміти читати, розуміти, угу. і розуміти на мові, яка їм зрозуміла. Оце є, угу. скажімо, фундаментальний принцип появи освіти як такої. Угу. Отже, логічно припустити, що ну, навчання, читанню, письмо воно якось було пов'язано з церковною традицією. з… З духовністю народу, яка Взвичайно. була тоді. Саме від церкви йшла е, популяризація Взвичайно. освіти для того, щоб люди особисто читали Біблію і встановлювали спасаючі стосунки з Ісусом угу. Христом. Чи є якісь історичні відомості про школи, які існували при церквах, що ви можете сказати? Звичайно, в Київській Росії були школи початкового такого етапу. Угу. В цих школах навчали, по-перше, читанню. А потім uh -huh. письмо і Лічбі для uh -huh. чого навчали читання, щоб так само діти і дорослі могли читати самостійно слово Боже. Uh -huh. Такі школи існували і в Києві, Володимир Заснова, в Новгороді, і в інших uh -huh. місцевостях. Скажімо, вони були при різних церквах в різних містах. Те, що в нас зберегли літописи відомості, це uh -huh. відомо там школа на 300 дітей. Угу. Досить великі. Досить великі навчальні да. навчальні ну, а що читали? Ви сказали річ, що вони читали. А що читали? Які книги читали вони? Що до нас дійшло? Відомості, які? Звичайно, початківці вивчали азбуку і починали читати Псалтир. Угу. Псалтир це перша книга, яку вони читали, Не. як вже свідомо знаючи алфавіт. Ще які книги вивчалися під час навчання? В ті часи на території Русі було дуже багато літератури. Вчені дослідники сучасні стверджують, що лише особиста бібліотека Ярослава Мудрого налічувала більше 100 тисяч томів книг. Що 100 це було? Тисяч за томів? 100 тисяч різноманітних книг. Коли ми читаємо, наприклад, твори такого відомого вченого в нас Кирила Туровського, який був так званим стовпником. Але угу. чим він займався цей стовпник? Стовпник це не той стовпник, що. із… З Палест... Сирії, і з Єгипту, uh -huh. де він просто займався усамітництвом яскезою. Ні, він займався літературною діяльністю. І аналіз тих творів, які склали основу його праць, це показує, що там і Талмуд єврейський. А це дуже об'ємна праця. У цій бібліотеці, да? Да, що він ними користувався, що там і твори Івана Златоустого, uh -huh. Григорія. Блаженного і інших орігенів там тертулянів, маса оців церкви писань. Вони їм це все було доступно і це в нас переписувалось, популяризувалось, але ці всі твори мали в основі свої одне святе письмо. Всі базувалися на святому, всі базувалися на святому. Ну письмо. добре, коли ми говоримо про переріз, взагалі, ну якби розріз освіти, для кого ці школи були? Для яких верств населення? Хто були учнями у цих школах? Історично відомо, що діти вибрані були. Не всі діти спочатку мали можливість uh -huh. навчатися в школах. Спочатку це надавалася перевага привілейованим класам. Uh -huh. Ось а вже пізніше, з розвитком освіти, і мали можливість і діти простіших верст населення навчатися. Крім цього, відомо, що були державні школи. При монастирях, uh -huh. при церквах. І були відомі випадки, коли навчали дяки, uh -huh. Ось, це надавали таку приватну uh -huh. освіту початкову. Uh -huh. А вибрані, що ви сказали? Вибраність, що це означає? Вибрані діти? За талантами їх вибирали справа чи тому, вибраних верст на себе? в тому, що коли ми порівнюємо стан освіти в той час в Європі, де офіційна церква забороняє досліджувати Євангелія і тлумачити його мирянам, тобто не духовним особам, не священникам, це заборонено і навіть королів більшість безграмотні в Європі. Чому От. тому що та церква вона не хотіла, щоб люди читали святе письмо? На жаль, така ситуація. І тому, така ситуація. Угу. І тому це, цю прерогативу віддали лише духовним особам. В нас ми бачимо, що ці вибрані люди і нарочі та ячать, вона не, це не тільки священники, це угу. миряни, це купці, це прості ремісники, це всі прості люди, воїни. Ну, Будь-хто міг отримати цю освіту, який був для цього вибраний, який мав угу. до цього хист. І е, ця освіта е, говорить про те, що наша. Наш народ бажав донести слово Євангеля не тільки духовенство, щоб воно мало право його тлуматити. Uh -huh. В Європі забороняли комусь небудь пояснювати письмо і читати, uh -huh. крім священників. Біблію приковують цепами до монастирських стін в цей час, в темне uh -huh. середньовіччя. Uh -huh. У нас, навпаки, у нас освіта доступна Чаті і доступна да? дітям. І знову повторюю, що це була біблійна освіта. Добре, дякую, Віталій. Ми будемо мати невеличку паузу, після чого ми повернемося знову до студії. Залишайтеся з нами. Нагадую вам, ви дивитесь програму Дорогами християнства. І тема нашої розмови сьогодні освіта у Київській Русі. З нами в студії Віталій Нероба і Лариса Вільчинська. Якщо у вас є запитання до наших експертів, або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу теми, яку ми обговорюємо сьогодні? Будь ласка, напишіть нам на електронну адресу, яку зараз ви бачите на своєму екрані. Також ви можете ознайомитися з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газети Акцент та в інтернет-газеті Путь. Ну а ми повертаємося з вами до нашої розмови. Отже, як же проходив процес навчання взагалі у школах, і якою була освітня програма для учнів тоді? В школах Київської Русі вивчення навчання починалося з азбуки, з того, угу. що люди вчили букви. Навіть саме слово азбука, що означає Аз перша. Угу. Буки, в да. а ще й кажуть, АБВГД. Да. Аз буки-веді, да? угу. абетка. Угу. Це означає, що вчили букви, далі вчили склади, як читати, так приблизно як в нас. Угу. Але головний підручник це є тексти Святого Письма. Що цікаво, угу. чому так робилось? Тому що. В школах Київської Русі значні уваги приділялося вихованню не просто наданню інтелектуальних знань, не просто навчанню професії якісь, угу. а там навчали духовності, навчали дітей головному, як встановити. Особисті стосунки з Богом, тобто як хочете, особисто пізнати Бога. Ви хочете сказати, що школа була інструментом виховання? Інструментом а не... виховання, але виховання не просто для цієї землі, а виховання для вічності, для Божого царства. Uh -huh. Про це свідчать твори, які в нас є. Це слово законі і благодаті. Це ті слова, які вже випускникам вищих навчальних закладів, скажімо, були. Це повчання добратії і луки жидяти. як він навчає принципам життя моральним цінностям, біблійним цінностям. Це повчання Володимира Мономаха дітям. І діти вони не просто навчалися абстрактних знань, віддальних від життя, так як це було в Західній Європі. Схоластична школа Західної Європи вчить, наприклад, як. Скільки ангелів може поміститись на вістрі голки, і цьому питанню присвячено маса-маса літератури. Ну а чого ж навчали все ж таки в школах а в цих школах навчали практичним заняттям? І головна мета була я більш за мету, хочу сказати. У нас мало є таких методичних посібників в цьому методичні. Але ми, скажімо, знаходимо берестяні грамоти з шкільними вправами хлопчика Онфіма. Які були знайдені в Новгороді, uh -huh. де він виконував якісь домашні завдання, писав. Uh -huh. і були домашні і завдання, так. Да? Так, і ці всі вправи, які він виконував, вони свідчать про те, що мета освіти, чи цей хлопчик чи інший, uh -huh. була наступна навчити людину особисто пізнавати Бога через вивчення Слова Божого, через молитву. Ми, наприклад, читаємо, як мономах вже як освічена людина, це використовує. Володимир Мономах, Великий князь Київський, прийшли до нього люди, кличуть його на війну, союзники. його. А угу. він відмовився з ними, бо відмовився з ними йти, бо Бог змінив його серце. В нього вже не було жадоби крові, крові. Він говорить: сів я на сани, відкрив псалтир і став читати. Наша школа часів Русі, вона вчила як оцю освіту застосовувати в повсякденних наших проблемах, наших переживаннях, тобто Освіта наших не та? так? Зараз, на жаль, так трапляється в школах, що знання дають. Uh -huh. Професію навчають, а у тому, як сформувати особистість, як особисто пізнати Бога, як отримати доступ до тієї величезної багатства, яке в Богові знаходиться, цього uh -huh. не вчать. Uh -huh. Вчать, як знайти доступ до Google, до Вікіпедії, до інтернету, а от як доступ до Бога знаходити, не вчать. В Біблії uh -huh. написано в Святому Письмі. Поклич до мене, я тебе відповів. Покажу, покажу тобі велике, недоступне, чого ти не знаєш. Угу. Оцього вчили в, в Русі, в цих школах, де Біблія була в основі нашого навчання і пізнання Бога? Віталій, ви вже згадали, дякую. Ви вже задали про берестяні грамоти. Крім того, знаходячи ну, графіті, графіті, є на стінах соборів, на зброї, на різних предметах ну, домашнього вжитку певні. Про що це свідчить такі знахідки? Про що це говорить, що воно було? Це свідчить по перше про те, що освіта була доступна не тільки привілейованим класам. На Русі були грамотні навіть прості люди, ремісники, які виготовляли шаблі і підписували своїм іменем. Їх майстер, який зробив, да так, такі так, майстер ставив св... свій, підпис. свій підпис. Так а Цікаво. також дату, коли був виготовлений цей uh -huh. виріб, ремісники. Дуже широко використовували також писемність для того, щоб засвідчити про своя торгова марка була Так, да, була да? своя торгова Такою. Це, марка. Це говорить, що ці люди вони знали, да. знали про да. знали, мали рівні освіти. Не Ку... тільки священники, купці Так. купці були грамотні, uh -huh. і ми читаємо, наприклад, що Анна Ярославна мала Євангеліє своє власне, але кишенькового формату для чого? Не просто щоб десь в церкві тільки читати, там раз в житті відкрити ту книгу, uh -huh. а повседневні. По всякденному побуті такому. І ці ж берестяні грамоти чи графіки. Графіті на стінах малювати не буде священник. ну да, це то цікаво. Буде більш людина така, ну, просто, просто народна. хто в нас зараз uh -huh. малює? Uh -huh. <laughs> Але воно було, вони не просто якісь значки бездумні малювали, а писали. Щось слова. писали? Писали слова тої uh -huh. мови, яка була чи то глаголицею, чи то кирилицею. Ну, то графіті, можливо, відрізнялося від сьогоднішнього розуміння графіті. Так, да? так. То були це трішки, слова. Да. Трішки не, не. про інше говорили. Це надписи говоримо. на якихось на там стінах. спорудах, на стінах, на пам'ятниках, угу. можливо. Ну. ну, зрозуміло, як і сьогодні, можливо, так і тоді, ну, якщо це можна порівняти, для простого народу була доступна освіта, як ви сказали. Ну але коли ми говоримо про вищу школу або про вищу освіту, на Русі були такі інститути, які давали б таку освіту. Виявляється, що були. І багато князів, зокрема, і сам Ярослав Мудрий, і його сини, і його внуки були дуже високоосвіченими людьми завдяки тобто... тому, що вони навчалися в цих інститутах. Так, що ж це за інститути? Що це за інститути такі? Так, це так звані вищі навчальні заклади. Угу. В першу чергу в них вивчали богослів'я, а потім вже іноземні мови, угу. і серед них і грецька. Мова була uh -huh. обов'язковою для вивчення, тому що в нею написаний новий заповіт. Як оригінал. Uh -huh. І латинська мова, і інші мови. Тобто людина, яка закінчувала такий вищий навчальний заклад, вважалася дуже освіченою, авторитетною. Тобто, це обов'язково, щоб бути князем, треба було обов'язково закінчити вищу школу, так? Ну А не князі. Вони мали можливість навчатися. не, не тільки не, не, немає ніде в нас в літописах якогось обмеження по соціальному статусу, так як це було в Європі. Угу. В селіни не має права бути грамотним. Такого немає описаного. У, угу. у нас доступна освіта всім верствам населення, було, тому що кожен дасть відповідь за себе перед Богом. Угу. Кожен дасть. Не князь буде за когось давати, угу. У нас князі давали приклад. Угу. Володимир дає приклад, вертає десятину. Так, як написано в Біблії. Володимир mm -hmm. дає приклад, скидає ідолів. Володимир Мономах дає приклад прощає вбивцю свого сина, проявляє таку любовицю. Володимир Мономах дає приклад, коли він, скажімо, його батько він пише, що він говорив, на... знав п'ять мов. Віталій, а навіщо батько. знати п'ять мов взагалі? Тоді? А Що дає знання мов? Знання мов дає доступ до істини Божої. Єврейська мова необхідна для того, щоб пізнати старий заповідь. Mm -hmm. Грецька мова необхідна, щоб зрозуміти новий заповіт mm -hmm. мовою оригіналу? Латинська мова необхідна, щоб це була міжнародна мова ага, того часу. Час. Слов'янська мова необхідна, щоб знати і вміти проповідувати Євангеліє простому народу, який не, mm -hmm. не може вивчити на латинську, на грецьку, на єврейську мову. Треба багато часу посвятити. Ось цікаво, теж, коли ми говоримо про освіту, чи дійшли до нас імена якихось видатних вчителів? Того часу, які дійсно були світилами науки. Цікаво, що таких вчителів дуже багато було на Русі. Дуже багато. Ну, конкретно. Це і Климент Смолятич, який пише послання до присвітера Фоми, угу. до керівника якоїсь із церков. Це і світська особа Володимир Мономах пише повчання дітям, це і слово законі благодаті Ларіона, цей Данило Заточник, це е, Лука Жидята і багато інших людей. Mm -hmm. Які е, писали свої твори, спеціальні як такі навчальні твори, mm -hmm. е, використовуючи різні засоби передачі інформації, і алегоричний засіб, і гіперболічний засіб, те, що зараз різні пас... прийоми, да різні прийоми, так mm -hmm. і е, наскільки це було вдало, що їх величезними тиражами переписували, наприклад, що свого... таке величезний тираж, що таке величезний тираж. І тоді в той час писати на пергаменті на шкірі було дорого. Mm -hmm. То було дуже дорого. До винайдення паперу то взагалі було ну, дуже дорого. Але одна лише проповідь ця проповідь митрополита Іларіона слово законі і благодаті до нашого часу збереглись біля 50 примірників. Це означає, що їх в той час вчені говорять, біля п'яти mm -hmm. тисяч було. Це скільки. Да? Скільки потрібно було коштів на це потратити, для людей книга була найціннішим. Лише в бібліотеці Софійського собору 900 книг. Це астрономічна цифра була на ті віде. часи. Це просто нереально. Там, uh -huh. якщо було у якогось князя чи короля одна-дві книги, то, то, то було взагалі за, за скарб. А тут, будь ласка, сотні томів. Це говорило, скільки було людей, які могли їх читати. Вони ж не для музею були, uh -huh. ті книжки. Uh -huh. І ну, ми користувалися, це були бібліотеки. Віталій е і Ларіса, мене цікаве таке питання. Наскільки дійсно освіта, освіта Київської Русі відповідала вимогам того часу? Задовільняла вона потреби, не встигала за потребами. Що ви думаєте з того приводу? Можна сказати, що освіта в Київській Русі випереджувала час. В чому саме? Е ну, чому ви так думаєте? Е тому що е слов'яни були найосвіченіші. Адже вони вели торгівлю. І uh -huh. якщо інші держави там помі... ну, якось відмін помітки ставили королі навіть європейських держав ставили хрестики замість uh -huh. підписів, то у нас ми маємо вже і домовленості, і берестяні грамоти. Uh -huh. Тому можна сказати, що на нашій території освіта випереджувала час на Русь В порівняння та, uh -huh. орієнтувалися інші держави. Mm -hmm. І тут вчилися і запозичували собі у цю А причина mm -hmm. одна: в Європі темне середньовіччя. Чому воно темне? Тому що закрили світло слово Боже для простого народу. Офіційна церква заборонила святе письмо, тому що її вчення порушувало біблійні заповіді. Десять Божих заповідей, які дав Бог. Їх потрібно всі виконувати. Mm -hmm. Офіційна церква навчала іншому протилежному, вона ввела безліч вчень. Які протирічать істинам святого письма. Якщо люди б дізнались про це, так як сталося в епоху реформації, коли люди переклав Біблію на німецьку мову, коли Джон Вікліф переклав Біблію на англійську мову, його церква офіційна так зненавиділа за це, що він дав Іван Біблію доступну зробив для всіх людей. То його кістки Джона Вікліфа, перекладача Біблії це 15 століття, витягли з могили, спалили, і попіл розсіяли по воді за те, що переклав Біблію мовою. У нас. No, no, Це був доконаний uh -huh. факт на території східних слов'ян. Біблія була дуже поширена. Слово Боже, було доступне. І тому в нас не темне середньовіччя, я би його світлим середньовіччям, епохою розквіту нашого. Uh -huh. І нам сьогодні потрібно повертатися до справжньої віри батьків. І справжня віра батьків ось тут записана: ось тут справжня світа. Я не говорю, що не потрібна математика, астрономія. Uh -huh. Uh -huh. Вона потрібна, але Біблія показує: в центрі математики є Бог. Засновник всіх законів, в центрі літератури, історії є Бог. В біології не еволюція, не мавпи, а Бог є творець. От що вчить Біблія, вона вчить правильній освіті, в тому, що джерелом всякої мудрості, джерелом всякого пізнання є Бог. Якщо ми знайомі з Богом, це набагато краще, ніж доступ до найвисокошвидкісного інтернету. Бо там дуже багато неправди. У Бога вся правда, у Бога істина. В Біблії написано. Слово Твоє є світильник для ноги моєї в Західній Європі. Темне середньовіччя, бо Біблію заборонили. Угу. У нас слово Боже є світильником. Шановні експерти, я вірю, що нашу передачу дивляться всі, хто якимось чином причетний до освіти. Ну, хтось викладає, а хтось навчається. Ну, взагалі, ми всі по житті. Вік живий, вік і вчись, каже народна мудрість. Що б ви побажали нашим глядачам, як люди, які від освіти, які б традиції... Отого От прабатьківського навчання сьогодні варто було б нам пригадати і відновити, що ви могли сказати на завершенні нашої передачі. Хочеться сказати, що освіта дає не тільки знання. Освіта виховує високоосвічена людина це високоморальна людина. Людина, яка читає Слово Боже, свою освіту базує на ньому. Це прогресивна людина, це людина, яка має майбутнє. Вже тут, на землі, і в вічності, вона живе з надією. Хочеться, щоб було більше людей, які мають таку справжню освіту, духовну освіту, основану на Слові Божому. Тоді і суспільство наше буде іншим, кращим. Віталій, дякую, Лариса, ви хотіли щось додати до цього. Верховна Рада України прийняла вважаю, історичне рішення, що дозволила церквам відкривати школи. Неважливо зараз там обговорювати, яка церква має право чи немає, не суть в тому. Але те, mm -hmm. що дозволили держава, дозволила, щоб церкви Біблію ввели в навчальний процес не просто до якоїсь. Обряди чи традиції, угу, щоб засновували угу. ці школи. Я закликаю людей, щоб віддавали дітей в ті школи, де будуть навчати всім істинам Божого Слова, угу. всім десяти Божим заповідям. Не так, як зараз, на жаль, в деяких підручниках десять заповідей пишуть текст їх. А угу. він не такий, як в Біблії. Він змінений. Угу. Наприклад, четверта заповідь там написано: пам'ятай, день суботній. А в підручниках в нас написано Пам'ятай день недільний хіба можна так робити з Божим Словом? Я побажаю всім церквам, всім е, людям, щоб віддавали дітей в ті школи, де вчать повноті Божої істини, всім істинам, записаним в Біблії. Щоб Біблія була фундаментом нашого життя, і щоб найголовніше, що ставили за ціль собі вчителі, діти, батьки, щоб в результаті освіти ми особисто пізнали Бога, особисто мали спасіння. Бо це життя швидко минає. Але є життя інше, життя вічне, життя, де ми будемо продовжувати навчання в вищій школі небесного батька на небесах. Добре, дякую вам, шановні експерти. Наші предки були їх свідчить історія людьми освіченими. Вони прекрасно усвідомлювали величезний формуючий вплив освіти на суспільство і використовували цей потенціал для духовних, для культурних і соціальних перетворень. А так як основним змістом освіти було долучення до християнської традиції, знання святого письма, тим будувалася міцна світоглядна основа на біблійних принципах і цінностях. Ну а вам, шановні експерти, Ларіса, Віталія, ще раз хочу подякувати за цікаве відкриття цієї особливо важливої теми для нашого сьогодення. Нехай Бог благословить вашу роботу на освітянській ниві і в подальшому. Ну а в наступних передачах ми знову будемо торкатися важливого, потрібного і цікавого. Залишайтеся з нами. З вами був Віталій Кривой у програмі Дорогами Християнства.